Прямо зараз я кручу педалі навколо світу і в цьому відео відкриватиму 13-ту країну на шляху. Суперекзотичний край бананів і шаманів. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Отже, попрощавшись з Перу, я перетинаю ще один кордон в моїй довгій подорожі. Юху! Еквадор! На відміну від попередніх країн Америки, відтепер всі наступні будуть для мене цілком новими. Я ніколи не бував у них раніше. І Еквадор перша з них. Звісно, я готовий до несподіванок в новій країні, але не очікував, що це буде так швидко. Відразу на КПП. Проїхав, але думав, не проїду. Оце так момент був. Зараз розкажу. Насправді дуже простий, ненапряжний перехід кордону. Людей практично не було черги. Але мене запитали про щеплення від жовтої лихоманки. У мене є це щеплення. Я робив у 2019-му перед візитом моїм першим до Південної Америки. Але, халепа, я загубив цей сертифікат. У мене не було жодного доказу. Я не зробив тоді копію сертифікату. І я ніяк не можу довести їм, що я це робив. І я думав, що мене не пустять. Мені так і сказали, ви не можете в'їхати в Еквадор, тому що закон вимагає щеплення. Але потім я підійшов до іншої каси, до якої було потрібно наступної. І від них залежало рішення. Я їм, як міг, розповів про себе, що я мандрівник по всьому світу, в безліч країн відвідав і був вже в Південній Америці. Вони погортали мій паспорт, він практично весь заповнений у візах, штампах. Вони радились ще з кимось і врешті вони сказали: окей, ми тобі поставимо штамп. Я був просто такий щасливий, що ледь не розплакався там перед ними. Я не знаю, як буде в Колумбії і в наступних країнах Центральної Америки. Сподіваюсь, що такого не буде. Але справді це моя велика помилка, що я не зробив жодної копії в 2019 році. І десь невдовзі після того я загубив той сертифікат. Ну тепер вже точно привіт. 13-та країна на моєму шляху. Зелена країна, спекотна країна. Країна на середині світу. Ви знаєте, чому Еквадор називається Еквадор. Після пустельних країв, якими я ще сьогодні зранку їхав по Перу, зелень в Еквадорі справді з'явилася різко і буйно. Здається, ця країна просто потопає в зелені, щойно ви перетинаєте кордон. І це те, що найбільше справляє враження інакшого краю. А ще відразу після кордону можна побачити ось дещо новеньке з фауни. В Перу такого не бачив. І в першому ж ресторані страва, якої не було в Перу, це тортія де чокло. Такий собі млинець із кукурудзи. Подається він з сиром або без, за бажанням. І солодкуватий смак має, і дуже-дуже смачно. І вгадайте, чим я розплачуватимусь? Американськими доларами. Еквадор – одна із 12 країн у світі, в яких американський долар – це офіційна валюта. І ось так виглядають монети. Я не знаю, чи в Штатах вони є, але тут такі. Суп і 2 млинці таких коштували $6. І це суттєво дорожче, ніж в Перу. В Перу зазвичай перша і друга страва коштують в середньому 3. Тобто це вдвічі різниця. Ну і який же Еквадор без бананів? Ось вони, плантації, з яких бананами наповнюються всі супермаркети світу. Вже багато кілометрів з обох сторін, тут і тут плантації, а в них ростуть мільярди бананів. Навіть посеред сіл і міст банани живуть, ростуть. Живуть, так. В наступні кілька днів я переконаюся, що Еквадор – це справді бананове царство без кінця і краю. Здається, ніде раніше у світі я не бачив стільки плантацій. Лише уявіть, будучи відносно невеличкою країною, Еквадор забезпечує майже третину світового експорту бананів. Даю гарантію, що через пару тижнів, принаймні пару бананів звідси ви з'їсте. Чимало містечок і сіл тут оточені виключно бананами на десятки кілометрів. Кручу педалі. Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео.
Молодці, йдемо далі. Як і завжди в сільській місцевості, я намагаюсь ночувати в наметі. Але саме через те, що кожен клаптик землі тут зайнятий бананами, в мій перший вечір в Еквадорі виявилось складно знайти місце для ночівлі. Коли настали сутінки, я все ще був у пошуку. Цікава була нічка. Я врешті знайшов якесь перше ліпше місце. Запитав там дозволу, мені дозволили. То виявилася овочева база, чи то фруктова база, тому що, звісно, там банани відвантажували, розвантажували. Ну і коли я вже розставив намет, жінка з цієї овочевої бази прийшла і каже: ой, слухай, я подумала, що тобі буде безпечніше прямо біля мого дому стати, він тут поруч, прямо за базою. Я такий, ну окей, хоча вже поставив намет, але думаю, ну нічого, 5 хвилин і я перенесусь. Так буде спокійніше, тим паче мене запросили, чому ні. Отже, я потім перейшов туди до її дому, потім повернувся до намета, взяв його цілим розкладеним, переніс цілий квартал і поставив біля будинку і там заночував. Ще ніколи не носив свій намет по латиноамериканському місту. Ну, раз в житті хай і таке буде. Щодня новий просто казковий досвід. От, наприклад, щойно в мою першу ніч, вечір в Еквадорі, я мився просто на вулиці голий. Вулиця, щоправда, така, що тут ніхто не їздить і темно. І це прямо біля будинку тієї жінки, котра запросила поставити намет біля хати. І оце я щойно помився тут. Одна машина проїжджала повз, я швиденько закутався в рушник. Ну, але це реальна вулиця, реальний асфальт. Ось так от туди далі йде і там знов світло. Щоправда, на самому краю містечка, але все одно ж. Просто це реальні тропіки вже. І ти хочеш, не хочеш, але ти пітний, ти страшно брудний і липкий. Тож, щоб не помитися, це просто ніяк без цього тут. Привіт, тропіки називається. Все в мурахах. Понаповзало мільярд мурах за ніч. Невеличка подвійна пригода. Зламалась шпиця і пробилось колесо практично майже одночасно сьогодні. Шпиця зламалась, це вже друга в цій подорожі, ну лише друга насправді, бо майже 20 тисяч кілометрів пройдено. Але цього разу трошки легше поміняти, тому що шпиця не з боку зірок, а з боку диска, тобто не треба зірки знімати. Ні, на жаль, я помилився. Потрібно знімати диск, бо не пройде шпиця так. А щоб зняти диск, потрібен спеціальний ключик. Це не шестигранник, а там такий, як зірочка. У мене його немає, на жаль. Тож буду шукати якусь веломайстерню. Ну, без одної шпиці ще можна їхати. Та врешті вибору в мене немає. Я би їхав і без двох, і без трьох. До речі, друзі, без кількох шпиць максимум вам коли-небудь доводилось їхати на велосипеді. Мені цікаво почитати ваші коментарі. В Еквадорі багато рівнин, але також чимало високих і красивих гір. І там є дороги на північ, куди я прямую. І оскільки гір мені було предостатньо ще зовсім нещодавно в Перу, та й було б добре просуватися швидше, то тут я вирішив спочатку рухатися долиною, а в гори звернути пізніше ближче до столиці Кіто. Невеликі міста і села, котрі я проїжджаю, загалом виглядають одноманітно. Довкола все ще доводиться бачити переважно плантації. Проте око мандрівника завжди знайде красу і колорит навіть серед одноманітності. Ну, ось тепер я точно в тропіках. Вперше купую кокос. І повний, великий. І всередині повно соку. Ya, para enterar. Dame un vasito para poner.
Також чоловік наколупав мені серцевинки зсередини кокоса, дуже смачно. І щойно пригостив мене ще навіть морозивом з кокоса. Уявляєте, вони тут роблять. Через кілька днів бананів поменшало, з'явилися мальовничі водойми і рис. Дуже красивий колоритний край, переважно рисові поля, багато води на поверхні, тому що рисові поля. І я просто зайшов до однієї хати в двір, там були люди, я запитав, чи можу я поставити там на вашій красивій галявині свій намет і заночувати. Вони кажуть, та звісно, заходь, ночуй. Здається, це перший вечір, коли справді комарі атакують. Мені раніше казали, що в Еквадорі в тебе будуть комарі. В Перу їх не було. Ось зараз мене обсідають і кусають. Так що треба швидко ставити намет. І ще прийму душ з пляшки, як завжди. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Еквадорці неймовірно прості люди, такі безпосередні. Ось, наприклад, їм треба було просушити арахіс десь на рівному місці, де сонечко. Вийшли на дорогу, на цю бічну смугу, по якій я їду. Розкладали собі арахіс та й сушать. Щоправда, сьогодні сонця взагалі немає, навіть не показувалось жодного разу. Але вони все одно сушать. До речі, мені пощастило з погодою в ці дні. Бо немає спеки, немає сонця, немає спеки, але дуже-дуже душно, парко. Тобто вологість велика в повітрі. У будь-якому випадку ви тут пітнієте. Навіть не потрібно крутити педалі. А я ще й кручу педалі, так. При нагоді я використовую давній спосіб ночівлі на автозаправках. На заправках буває дуже прикольно ночувати. Найбільший плюс, звісно, це той, що ви завжди почуваєтесь тут спокійно і безпечно. Вам не потрібно думати, що може там хтось прийде і захоче взяти твій велосипед вночі. А от єдиним недоліком можна вважати, що часто це шумно, бо це справді шумне місце, багато вантажівок приїжджають, розвертаються, тут гудять, деякі водії люблять не вимикати двигуни по півгодини, і вони можуть стояти прямо біля вашого намета десь. Тобто це точно не тихе місце. Але тим не менш мені подобається іноді зупинятись на заправках. І до того ж на заправках завжди є туалет, вода і щось поїсти на крайній випадок, якщо ви не купили з собою щось. Але сьогодні я маю їжу, яку купив в останньому містечку. І душ я приймав прямо ось тут, заховався в кутку за цими машинами, між машинами і наметом. Теж доволі звично для мене. Тим часом вночі почався дощ і досі йде. Хоча насправді це не дощ як такий, але моросить дуже дрібно. І ви бачите, навіть попри те, що я під накриттям поставив намет, він весь мокрий. Тому що ці краплинки в повітрі, вони переміщаються, вся мокрота просто плаває в повітрі і потрапляє скрізь. Тому все довкола мокре, навіть під накриттям. Що ж, мої перші дощові дні в тропіках. Подивимось, які вони будуть. В мене раніше був такий досвід, але то було на іншому континенті, в Азії. А зараз еквадорські дощі. Вперед! Таке собі задоволення їхати в таких умовах, якщо чесно. Але вибору немає.
good. Поки що єдина втіха цього ранку – це поснідати смачно, попити кави тут в кафе, в якому я зупинився. Довкола просто кінець світу. Здається, зараз буде великий потоп. Кручу, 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 кручу педалі. Ще через день я прибуваю до міста Санто-Домінго, де зупиняюся в готелі на кілька днів. А коли нарешті приходить гарна погода, я без багажу роблю вилазку за місто, аби відвідати, можливо, найцікавішу локацію, яка стосується національної культури цього регіону. Це люди Цачіла – невеликий корінний народ еквадорських тропічних лісів довкола Санто-Домінго. Їх легко впізнати за яскраво червоним волоссям, пофарбованим пастою з особливої рослини. І це їхній символ сили, ідентичності та єдності з природою. А одним із головних елементів їхньої культури є шаманське цілительство з використанням легендарного і навіть сакрального психоактивного напою аяваска. Довкола Санто-Домінго є декілька комун, тобто поселень племені Цачіла, або їх ще називають Лос Колорадос, тобто червоні. Ну і вони є однією, напевно, з найголовніших таких атракцій довкола Санто-Домінго. І от я зараз прибув до однієї з комун. Сучасні Цачіла оберігають свою культуру і досі живуть в тісному контакті з лісом. Але водночас вони не цураються цивілізації, активно розвивають туризм і прагнуть, щоб світ знав про їхню унікальну спадщину. Люди Цачіла виглядають дуже колоритно і дуже незвичайно. Ось, наприклад, ця чарівна жінка, вона із племені Цачіла. Sara kebijoe intele chilachi tobi chilachi mika mili nayo herale intele centro turístico Muxili. Buenos días, bienvenidos a la comunidad Tzachila, centro turístico Muxili, la comuna Chihuilpe. Ahora que estamos realizando lo que es el tema cultural dentro de nuestras comunidades. Duquejo, muchas gracias. Yeah, beautiful. Muy linda. Gracias. Color honquere, honga. Oh, Color wow. natural. Para cabello. Це священний кущ, священна рослина для людей Цачіла. Називається вона ачоте. Як каже легенда, колись була пошесть віспи серед людей Цачіла або Лос Колорадос. І саме ця рослина врятувала їх. Знахар, шаман привів їх до цього куща, звісно, за наказом богів, і наказав помаститися кольором, соком цієї рослини всім людям. І це врятувало їх від віспи, від повного винищення. Тоді вимерло дуже багато людей. Ну і відтоді, звісно, вони почали використовувати цей сік постійно, мастяться ними. І, власне, назва Лос Колорадос означає «червоні». Виникла саме від цього. Ну, це вже, звісно, колонізатори, іспанці їх так назвали. І це фантастично, вам нічого не потрібно, щоб отримати цю фарбу. Ви просто розкриваєте один із плодів, ось такий, бачите, і фарба готова. Ви просто берете і мастите нею своє волосся, і відтоді можете вважатися одним із племені Цачіла. І от у цього хлопця якраз 100% традиційна зачіска і головний убір. Я оце спробував, не запитавши, як вона взагалі змивається, як швидко. Але зараз я спробую водою. Дуже погано змивається. Добре, що я волосся не пофарбував. Так виглядає традиційне житло людей Цачіла. Зараз, звісно, ці будівлі не застосовуються за їхнім прямим призначенням. Це радше просто як експозиція. А сучасні Цачіла живуть в сучасних будівлях. І ось саме зараз цей хлопець здійснює магічний процес видобування насіння з середини плодів. Зараз прямо переді мною справжній шаман, а якщо точніше шаманка, її звати Шуана. Hello. How are you? I'm fine. Good. Can you tell me something about what does it mean to be shaman here? What are you doing generally? Yo soy la quinta generación. Mi papá es Abraham Calazacón y yo me estoy preparando para la medicina ancestral de la ayahuasca.
Justamente la medicina ancestral de la ayahuasca es cuando nosotros requerimos sobre conocimientos ancestrales, donde nosotros mismos nos conocemos dentro de nuestro interior, donde el ayahuasca nos ayuda también a purificar dentro de nuestra digestión y a tener una mayor conexión, a ver qué es lo que ocurre dentro de ti, a ver tus miedos, tus obstáculos y tus transcursos debidos que ocurrirá más adelante. Тут, в цій комуні, так само, як і в інших комунах Сачева, ці люди виробляють дуже багато різних ось таких от сувенірів, і це традиційні вироби. І що мені найбільше сподобалося, що зацікавило, те, що багато з цих виробів зроблені з натуральних продуктів, звісно ж, тому що це походить з давнини. І, наприклад, вони використовують горіх. Горіх тагуа, він дуже подібний за властивостями до слонової кості. І цей горіх іноді називають рослинна слонова кістка. І ще зовсім недавно з цього горіха виробляли дуже багато гудзиків. Ось, наприклад, ось ці намиста зроблені з тагуа. Які годиться в туристичних місцях. Тут маленьке кафе, можна попити щось або поїсти. Це був такий туристичний центр цієї комуни. А зараз я їду до етнографічного музею, десь метрів через 300. Насправді це мало схоже на музей. Тут немає якогось такого приміщення з експозиціями, але все ж таки це дуже красива територія з традиційними будівлями, ось як ця. Ну і власне ось ця будівля – це є саме ритуальний центр. Тут всередині проводяться ритуали, зараз нічого не відбувається, але якщо ви записуєтесь попередньо, наприклад, з якоюсь групою на екскурсію, то вам проводять ритуали саме тут. Тут в центрі можна бачити жертовник з вогнищем. Ну і, звісно, такі елементи, як барабани, різна перкусія, без яких жодне шаманство не обходиться. Зараз я стою з головним шаманом цього місця, сеньор Augusto Calasacón. Sí. ¿Cómo está, Que- señor Augusto? Muy buenas tardes. Un saludo para Ucrania, para la familia, para todo que está aquí en el país del Ecuador. Este se llama Museo Etnográfico Sáchila, entonces tiene mucha historia. Yo estoy trabajando también en lo botánico, medicina ancestral. Será bienvenido y muchas gracias por su visita. Muchas gracias. Bien. І ось з цієї інформації ми бачимо, що сеньор Агусто має понад 50 років досвіду, лікує різні захворювання суто природними засобами і засобами енергії, звісно ж. Знімає різні негативні вібрації. Ну, одним словом, справжній шаман. Ну, насправді шаман – це той, кого ми в Україні називаємо знахар. Тобто людина, котра знає більше, ніж інші. Вона може щось зробити за допомогою енергії, за допомогою якихось потойбічних сил, невідомих простим людям. Може так, може ні, ніхто не знає. Але, принаймні, справжні шамани існують, як бачите. Я оце вже від'їхав трошки, але зрозумів, що одна річ мене сильно вразила, і я не можу ніяк її збагнути. Коли пан Аугусто говорив, він згадав Україну, ви помітили, побажав нам всього найкращого. Але я йому не казав, звідки я, ми про це не говорили. Я не маю з собою ні прапорця, нічого. І я не думаю, що він знає українську мову настільки, щоб безпомилково визначити, звідки я, щоб впевнено про це сказати. Тобто, звідки він знав, що я з України, не можу цього зрозуміти. Вам не здається цей факт дуже цікавим? Кручу